Мабуть, хтось таку впевненість йому надав. Не даремно він ходить по телеканалах і це все робить. Я, да, вважаю, а ви білий і пухнастий, так? Я не білий, не пухнастий. В державі Україна не може бути білих і пухнастих людей. Ми вже пішли далі в боротьбі з корупцією. Я впевнений, що це наші не останні кроки. Ми на цьому не зупинимось, будемо йти далі, далі, далі. По повному викоренню корупції в Україні. Віктор Шокін звітує про так звані досягнення на ниві антикорупційної боротьби. Але мало хто знає, що у відомстві тим часом триває справжня війна. Найбільш резонансна справа, що підняла на поверхню корумпованість самої Генпрокуратури. Справа так званих «діамантових прокурорів» знову на межі зриву. Адже розслідування і перевірки щодо самих ініціаторів гучних затримань тривають до цього часу. Абсолютно надумані приводи і більше того, жодних законодавчих підстав, законних підстав для того, щоб проводити такі перевірки, немає. Від кого це йде все? Не знаю, в письмових вимогах посилання йде на доручення генерального прокурора. Чому прокурори Корнієць і Шапакін досі на волі? І чому через це знову страждає імідж України? Про все по черзі. Здесь вопрос в деньгах, в огромном количестве денег, которые идут, и в огромном количестве схем. Согласно данных моего источника, только на одной схеме прерванного транзита в прокуратуру заносилось ежемесячно 2,5 миллиона долларов. Генеральна прокуратура повинна припинити підривати реформи, захищати корумпованих прокурорів у своїх лавах, таких як заарештовані в липні діамантові прокурори, а також припинити блокування кримінальних розслідувань, хабарництва, змов і політичних домовленостей. Різка критика розслідування Генпрокуратурою резонансних справ уже не вперше лунає з-за океану. З цього приводу не раз висловлювались надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джефрі Пайет і представник Держдепу Вікторія Нуланд. Більше того, у бездіяльності звинуватила голова Національного банку. До кінця року наші резерви становлять 16 мільярдів доларів. Чесно скажу, наша амбіційна мета була 18 мільярдів. Але до кінця року третій транш за програмою МВФ не надійде. Це питання не до нас, а до Мінфіну і прокурора з приводу антикорупційних заходів. Справді, якщо оцінити речі тверезо, до сьогодні так і не встановлені винні у злочинах на Майдані. А посадові особи часів Януковича, які підозрюються у зловживаннях, притягнені до відповідальності хіба що заочно. Все вказує на те, що корупційних метастазів не позбулася сама Генпрокуратура. Красномовним є приклад справи діамантових прокурорів. Тих, у кого, нагадаємо, вилучили більше півмільйона доларів. Наркотики, незареєстровану зброю та діаманти. Парадокс, замість покарання підозрюваних, маємо тиск на тих, хто розслідує цю справу. Перевірки, розслідування, їх можна називати різними термінами. Абсолютно надумані приводи і більше того, жодних законодавчих підстав, законних підстав для того, щоб проводити такі перевірки, немає. Віталій Касько, заступник генпрокурора. Разом із Давідом Саквареллідзе його називають головним ініціатором затримання одіозних Володимира Корнійця та Олександра Шапакіна. Колишнього заступника прокурора Київщини та екс-заступника начальника головного слідчого управління Генпрокуратури. Ще один цікавий факт. Шапакін не тільки там встиг попрацювати. Він встиг попрацювати на керівній посаді в управлінні внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури. І начальник управління внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури зараз інтенсивно займається службовими розслідуваннями і перевірками по порядкованих працівниках, по заступниках Генерального прокурора. Тому зв'язок мені очевидний. Але й це ще не все. Водночас із постійними перевірками слідчих, які ведуть справу діамантових, нібито через перевищення ними повноважень, тривають реальні кримінальні провадження. Їх відкрила, увага, військова прокуратура. Оскільки в Генеральній прокуратурі в силу різних обставин, на моє глибоке переконання, склався, так скажемо, світоглядно невиправданий і, напевно, все-таки занадто емоційний з боку моїх колег, можна назвати це конфліктом, справедливе, мудре рішення було прийнято, щоб
провадження, які будуть різні сторони справи по прокурорам писати, а це їхнє право, і ніхто його ще ніхто в державі не забирав. Вони будуть розслідуватися в зоні АТО. Це право генерального прокурора, він ним скористався. Тому, як не дивно, санкції на слідчі дії щодо цих проваджень уже двічі видавав суд Краматорська. До речі, як відомо, відкриті вони були миттєво. Після звернення до прокуратури одного з підозрюваних – Володимира Корніця. Одного з підозрюваних понад 16 мільйонів гривень пройшло по рахунках, внесення готівки, забирання цих грошей з рахунків. А в другого підозрюваного було отримання кредиту на суму майже 1 мільйон доларів. Більша частина цього кредиту була оплачена підозрюваним. Прошу звернути увагу на те, що обидва підозрюваних ніколи не працювали ніде, крім як на державній службі. Заробітна плата підозрюваного Корніця, наприклад, складала менше 100 тисяч гривень на рік, оце останньою довідкою. Скільки була ваша зарплата? Зарплата моя... Легальна, да, офіційна, не... 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень? Да. І їх хватало на обучення дочері, Mercedes GL550, я могу вам повторити Lexus ще раз. RX350. Ви боретесь з корупцією, всі. И при этом хотите, чтобы чиновники у вас были голые, босые, оборваны, спали на вокзалах. І просто абсурд. Пан Корнієць, у володінні якого декілька земельних ділянок, житло та автомобілі представницького класу, що суперечить його офіційним заробіткам, перетворився на телезірку. Його запрошують на шоу. Він збирає прес-конференції, роздає інтерв'ю і відкидає всі звинувачення. У мене особисто складається враження, і це враження підкріплено певними спостереженнями, що, мабуть, хтось таку впевненість йому надав. Не даремно він ходить по телеканалах і це все робить. Наскільки це допомагає йому чи шкодить, це вже вирішувати Корніцю. Але хто надав йому таку впевненість, ми такі підозріли. Резюмуючи, всі справи надумані, вас звинувачують не на законних підставах, так? Я, вважаю, а ви білий і пухнастий, так? Я не білий, не пухнастий. В державі Україна не може бути білих і пухнастих людей. Однак я не хочу, щоб мене звинувачували у тому, чого я не вчиняв. Маючи тверду впевненість у власних позиціях, пан Корнієць і далі спокійно перебуває на волі. Його дружина продовжує працювати в органах прокуратури. А нове звинувачення у вимаганні з обтяжливими обставинами, розглянуте в Печерському суді, для екс-прокурора знову завершилось грошовою заставою більш ніж у 3 мільйони гривень. Назначаються такі смішні залоги во много раз менше суми конфіскованого імущества. Поэтому есть основания предполагать, что да, на суд оказывается серьезное давление. Натомість сам підсудний таку суму назвав непосильною. Кошти для внесення застави пообіцяв просити в людей. Звернуся до громадськості з відкритим листом і рахунок відкрию. Якщо хтось дасть такі мені кошти, то я внесу. Ініціатор затримання діамантових прокурорів Віталій Касько зізнається, має ще козирі, а тому обіцяє підозрюваним нові звинувачення. Але молода команда прокурорів і слідчих працює під постійним тиском. На відміну від публічного Корніця, інший підозрюваний Олександр Шапакін поводиться тихо. Проте не менш ефективно намагається відновити кримінальне провадження проти прокурорів, працівників СБУ і суддів. Якимось дивом постанова про закриття цього провадження опинилась у нього. Але це так здається, що дивом. Опинитися у нього воно могло тільки з рук працівників головного слідчого управління Генеральної прокуратури, тобто його альма-матері, там, де він, знаєте, пропрацював першим заступником довший час. Тому мене не дивує, що незаконно ця копія постанови про закриття раптово потрапляє до Шапаки. На засіданні антикорупційного комітету парламенту заяви про тиск на слідство підтвердив перший заступник голови СБУ. Цілком зрозумілим і очікуваним є протидія розслідування саме цієї справи. Але не зовсім очікуваним виявилася потужність цієї протидії, яка свідчить про силу корупції в правоохоронній системі і, зокрема, у системі органів прокуратури. Можу вам сказати так, що поки
Я обіймаю свою посаду, поки я займаюся оперативним супроводженням цього процесу. Ми зробимо все для того, щоб ця справа була в суді і по ній був вирок. Робиться все, щоб відбити бажання довести цю справу до кінця і більше того помститися і покарати тих, хто її розпочав. Я хочу, щоб народ України знав, що ми робимо в прокуратурі і на місцях, і в генеральному. Ми дуже хочемо знати, чому розслідування гучної справи діамантових прокурорів постійно саботується. Громадські активісти переконують, варто потягнути за цю ниточку, і до звинувачених Корнійця і Шапакіна додадуться інші персони. Здесь вопрос в деньгах, в огромном количестве денег, которые идут, и в огромном количестве схем. Согласно данных моего источника, только на одной схеме прерванного транзита в прокуратуру заносилось ежемесячно 2,5 миллиона долларов. По неофициальным данным, Корнеец во время допросов говорил, что для него гораздо важнее не говорить, чем говорить. Потому что он опасается последствий, если он будет разговаривать. Информация о том, куда передаются деньги, для него является для него, скажем, наиболее важным компроматом и убойным компроматом для всех других руководителей и сотрудников Генпрокуратуры, которые были, так сказать, в этой теме. І як вишенька на торт, в той час, як сотні спецназівців гучно затримують голову партії «Укроп» Геннадія Корбана. За інформацією наших джерел, веде небезпідставні перемовини про припинення свого переслідування – одіозний Юрій Іванющенко. Цей яскравий представник сім'ї Януковича робить усе можливе, аби скасувати свій розшук через Інтерпол. Минулого року Юра Єнакіївський вже намагався позбутися санкцій Євросоюзу. Тоді перший заступник генпрокурора Герасимюк запевнив екс-регіонала, що той чистий перед законом. Спроба домовитись не спрацювала, але джерела стверджують, що зараз на Банковій наполегливо просять Генпрокуратуру не продовжувати санкцію на арешт Іванющенка. Список запитань до Генпрокуратури щодо саботажу розслідування злочинів, вчинених представниками колишньої влади, дуже довгий. Микола Злочевський, з коштів якого було знято арешт у Британії. Сергій Клюєв, який зник, тому що відомство Віктора Шокіна не здійснило подання на його арешт вчасно, на відміну від Мосійчука. Нарешті незабаром може опинитися на волі і Олександр Єфремов, той, якого правоохоронні органи з таким пафосом затримували. Термін його перебування під заставою сплив, а суд не обрав новий запобіжний захід. Враховуючи всі досягнення, нам дуже цікаво, коли нарешті хтось відповість за відвертий саботаж. Невже керівництво країни, яке обіцяло бандитам тюрми та реальні реформи, все влаштовує? Чи пак очевидно, що влаштовує?